В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Знову зима. На дорогах області затори, а лінії електропередач не витримують ваги снігу. Залишається знеструмленими 52 населених пункти. Що стосується міста Рівного, то залишається знеструмленими вулиці Пушкіна, Поповича, Біла, вулиця Корненська, а також вулиця Рівненська в селі Колодинка. Із Рівного більше виїжджають, ніж приїжджають. Попри позитивний природній приріст, це значно гальмує збільшення населення. Нині рівнян, за офіційними даними, трохи більше 250 тисяч. У Рівному народилося 3143 малюки. Померло ж мешканців міста Рівного, в півтора рази менше. Просвітяни Рівненщини відзначили першу річницю від дня заснування обласного музею історії організації. Більш перспективної структури, ніж просвіта, з точки зору пропагування всього українського, немає. Молодий острозький художник Микола Павловський презентував першу персональну виставку. Цією експозицією обласна організація спілки художників України розпочала серію презентацій юних майстрів. Позитивні відгуки, подобається людям. Багато хто бачить себе. І знову зима. На Рівненщині через погіршення погодних умов утворилися значні затори. В обласному центрі в результаті обледеніння контактних мереж на маршрути не виїхав жоден тролейбус. Не витримали ваги снігу і лінії електропередач. Як результат, більше півсотні населених пунктів області залишилися без струму. За прогнозами синоптиків, погодні умови цими вихідними лише погіршаться, тому МНС та ДАІ радять водіям без крайньої на те потреби не виїжджати з дому. Продовжить тему Тетяна Климчук. На календарі середина березня, а на дворі знову зима. Непритаманний весні сніг завдав чимало незручностей жителям Рівного. Зранку на свої маршрути не виїхав жоден тролейбус. Дощ, який падав усю ніч і відразу замерзав, спричинив обледеніння контактних мереж. Аби не паралізувати пасажирські перевезення, на вулиці вивели додатковий транспорт. На сьогоднішній час на лініях працює 342 автобуси. З урахуванням тих 20, що були додатково випущені. Самого ранку у Рівному працює спецтехніка. Передовсім її вивели на центральні вулиці. Далі від мокрого снігу розчищали другорядні. В даний момент в місті 5 мазів розчищають цю кашу, що у нас створилась на проїжджій частині. Також на чергуванні знаходиться 6 зілів посипок, які в разі пониження температури для утворення льодового покриву вийдуть для посипання відповідно проїжджої частини. Також задіяні 4 трактори МТЗ з відвалами та щітками. Не витримали складних погодних умов і дерева. У центрі міста під вагою снігу впала ялинка. Також в результаті обледеніння ламається гілля та обриває лінії електропередач. Ось це дерево стало причиною знеструмлення вулиці Рівненської, що у Колодинці. Те саме трапилося і на вулиці Курчатова, яка залишилася без вуличного освітлення. Складна ситуація і загалом по області. Особливо постраждали Рівненський та Дубенський райони. Залишається знеструмленим 52 населених пункти, що стосується міста Рівного. То залишаються знеструмленими вулиці Пушкіна, Поповича, Біла, вулиця Корненська, а також вулиця Рівненська в селі Колодинка. У такій ситуації енергетикам доводиться працювати у посиленому режимі, і не лише їм. У ніч з 14 на 15 березня рятувальники витягнули з кулетів 4 вантажних авто. Не змогло подолати снігових заметів і маршрутне таксі у селі Клекотів Радивилівського району. Через снігові замети обмежили рух на Сарненській трасі. В напрямку Дубна, починаючи від Зеленого Гаю, через Ожеледь зупинився великогабаритний транспорт. Надзвичайники зауважують, погодні умови на вихідних будуть погіршуватися, а тому просять усіх учасників дорожнього руху бути уважними. Щоб водії були максимально обережними за кермом, обов'язково враховували погодні умови, дотримувались безпечного інтервалу та дистанції, не перевищували швидкості і уникали різких маневрів, і по можливості утримуватись подорожей на далекій відстані. Тетяна Климчук, Сергій Савта, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День». У Кузнецовську епідемія грипу. Тут кількість хворих перевищила за цей тиждень поріг на 15%. Як повідомили з Державної епідслужби області, у понеділок у місті Атомників будуть вирішувати питання про закриття учбових закладів. До порогового рівня наближається і Рівне, де за нинішній тиждень захворіли на грип та ГРВІ. Більше 2 тисяч людей. До епідпорогу залишилось
трохи більше 3%. Аналогічна ситуація і у Дубно. Наближається до цього показника і кількість хворих у Рівненському районі. Загалом вже по області захворіли за цей період трохи більше 7 тисяч осіб, що становить 70% до порогового рівня. Тому медики вкотре застерігають людей від переохолодження, нагадують на необхідності уникати місць масового скупчення та вживати вітаміни. Минулого року з Рівного виїхало на 1000 людей більше, ніж до нього приїхало. Це від'ємне сальдо міграції суттєво вплинуло на загальний приріст населення, і офіційно минулого року рівнян побільшало всього на 159 чоловік. Для прикладу, у сусідньому Луцьку, який менший за наш обласний центр, ця цифра в 10 разів більша і складає понад 1600 чоловік. Усе завдяки позитивній міграції. Чому Рівне перестало бути привабливим для життя у перших осіб міста, намагався дізнатися Іван Марчук. Знайомтесь, це Уляна, народжена у минулому році. Ця дівчинка стала маленькою краплинкою у природньому прирості населення Рівного. Вже вік такий, якби свідомий, це все осмислено, це все бажано, це все з радістю. Народилась вона весною, в квітні, в прекрасну пору. Тому це якби ще один привід для радості. Ще один маленький привід для радості має обласний центр. Населення Рівного нарешті перейшло межу у 250 000. Плідним на пологи виявився минулий рік, констатують в управлінні статистики. У Рівному народилося 3143 малюки. Померло ж мешканців міста Рівного в півтора рази менше. Природний приріст склав майже 1200 осіб. Однак таку солідну цифру природного приросту затьмарило від'ємне сальдо міграції. Із Рівного минулого року виїхало на 1000 людей більше, ніж приїхало. Таким чином, населення міста, зважаючи на цей фактор, у загальному збільшилось всього на 159 людей. Для порівняння, у сусідньому Хмельницькому минулого року загалом додалось майже 1300 людей. У Луцьку і того більше – понад 1500. Заступник міського голови Рівного з економічних питань Сергій Васильчук таке відставання від сусідніх обласних центрів пояснити не може. Лише констатує, 63% із тих, хто покинув місто, роз'їхались по Рівненській області, решта – по Україні. Тільки 44 людини виїхали за кордон. Тобто це говорить про те, що в зв'язку з, все-таки, з ситуацією в економіці, яка існує, з тими тенденціями, на жаль, не зовсім позитивними, люди шукають собі примінення в сільській місцевості, оскільки все-таки пропозицій робочих місць не так багато в місті Рівному, то вони виїжджають, мабуть, до рідних в населені пункти, там займаються працею на особистому селянському господарстві. Інформація про те, що населення Рівного зросло на 150, а Луцька на 1500 для міського голови Володимира Хомка стала несподіванкою. Ситуацію він пообіцяв проаналізувати. Серед найбільш очевидних причин, на його думку, є від'їзд людей у пошуках роботи, а також відтік молоді на навчання. На жаль, їде молодь вчитися в інші. От в Польщу, ви бачите, зараз у нас навіть інститути оголошують набір. Шкода, бо це виїжджають найкраще. Втім, останні 9 років населення Рівного усе ж збільшується. Востаннє зменшувалось воно аж у 2003-му. Тоді в обласному центрі поменшало на 800 рівнян. Наразі ж, незважаючи на існуючі тенденції, за населенням ми все ще обганяємо сусідні Луцьк та Тернопіль на понад 30 тисяч. Але при цьому на 20 тисяч відстаємо від Житомира та Хмельницького. Про те, що нас, рівнян, 250 тисяч плюс кілька сотень, говорять офіційні дані статистів. Насправді ж цифра може бути дещо іншою. От саме її і має сказати всеукраїнський перепис населення. Кілька останніх років його проведення відтерміновувалось. Обіцяє влада ніби провести його вже у цьому році. Який це буде місяць, поки що невідомо. Чи буде у маленької Уляни ще молодший братик чи сестричка, мама Юля не знає. Каже, вона б і не проти й далі працювати над збільшенням населення Рівного. Але для цього є одна умова. Якщо в нашій державі ситуація економічна поліпшиться, якщо людям працездатного, плідного віку буде, держава буде цінувати цих людей, одна з молодих якраз, які хочуть і для себе, і для держави щось зробити, то, звичайно, чому б не народити ще одну дитину. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». У північних районах Рівненської області деякі вроджені вади розвитку малюків зустрічаються у 3 рази частіше, ніж у Європі. Чимало з них спричинені не лише аварією на ЧАЕС, але й дефіцитом фолієвої кислоти та вживанням майбутніми батьками алкоголю. Попередити народження хворих діток дозволяє рання діагностика, яку вже 25 років проводять спеціалісти медико-генетичної служби Рівненщини. Нині вона має найповнішу в Україні апаратуру та використовує сучасні методики профілактики та лікування захворювань. Про це йшлося під час регіональної науково-практичної конференції, яку провели в області.
обласному центрі. У її роботі взяли участь педіатри та гінекологи з Волинської, Хмельницької, Чернівецької та Рівненської областей. Вони ознайомились зі здобутками рівненських генетиків, обмінялись практичним досвідом та почули поради спеціалістів зі світовим ім'ям. Щорічно проводяться більше 10 тисяч консультацій, 20 тисяч пренатальних ультразвукових досліджень, 400 досліджень хромосомного набору і так далі, і так далі. Це надзвичайно потужний науковий і медичний вклад фахівців. Медико-генетична служба – це багатогранна, серйозна, велика робота. І от одним із пріоритетних направлень медико-генетичної служби є пренатальна діагностика. Помимо регистрации, заниматься детьми уже рожденными, постараться все-таки как-то решить вопрос еще до рождения ребенка. Встановлення пам'ятного знаку у центрі міста, виготовлення календарів та футболок, а також започаткування премій. Такі заходи упродовж найближчого року обіцяє здійснити влада Рівного для розвитку та популяризації серед молоді об'єднання «Просвіта». Сьогодні просвітяни області відсвяткували першу річницю від дня заснування свого музею, який функціонує на базі загальноосвітньої школи число 15. Повернувся звідти Роман Свирида. У невеликій кімнаті музею просвіти Рівненщини представлені історичні матеріали, доробки учасників просвітянського руху, унікальні документи та фото, які ілюструють діяльність об'єднання від часу його створення. Упродовж року функціонування музею його організатори провели більше двох десятків екскурсій для школярів. Деяким із них музейні експонати стали у пригоді під час навчання. Експозицію нашої музею скористався один учень з української гімназії, який написав на основі наших досліджень свою дослідницьку діяльність про діяльність просвіти в окупаційний період. З нагоди річниці створення музею із просвітянами краю поспілкувався міський голова Рівного. Володимиру Хомку просвітяни озвучили декілька прохань. Зокрема, про фінансову підтримку переможців молодіжного літературного конкурсу «Перло многоцінне», фінал якого традиційно проходить 22 травня у Пересопниці. Відзначають переможців тільки альманахами під назвою «Проріст». То пропозиція була дати і фінансову підтримку таким переможцям. Ну, премії. Міський голова підтримує такі пропозиції. Окрім того, Володимир Хомко озвучив власні ідеї стосовно розвитку об'єднання та залучення до лав просвітян молоді. Встановити на наступний рік знак просвіти. Якраз буде гарна дата, 200 років від дня народження генія нашого українського Шевченка. Потім якісь футболки можливо зробити з просвітянською символікою, щоб були модні серед дітей. Зробити якусь премію від імені просвіти. Задача така. Максимальна кількість молоді повинна бути залучена до лав просвіти. А поки що у музеї просвіти започаткували нову традицію – проведення майстер-класів із виготовлення тематичних листівок. Напередодні Прощеної неділі, а ця неділя для всіх християн є знаковою, ми будемо виготовляти листівки, де можна буде написати слово «прости» і подарувати тій людині, якої хочеться попросити пробачення. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Новостворена Державна міграційна служба в Рівненській області розпочала видавати довідки про склад сім'ї. Керівництво служби запрошує всіх охочих завітати до них та отримати документи за спрощеною процедурою протягом доби замість колишніх 7 днів. У майбутньому, за словами паспортистів, вони відмовляться від зайвих процедур та видача довідок стане ще швидшою. Раніше це було до 7 діб. Людина йшла в сільраду, подавала документи, потім працівник сільради віз її в районний паспортний підрозділ, через 7 днів забирав, вручав заявнику. То зараз безпосередньо громадянин звертається на протязі години, півтори, залежно від тієї послуги, яку хоче людина отримати, отримує свої документи. Рівненські бандуристи повернулися з Польщі. Там вони взяли участь у регіональному Шевченківському святі, яке щороку проводять на початку березня активісти Ольштинського відділу об'єднання українців. Подробиці у репортажі нашого спеціального кореспондента Петра Мідрігана. На цей раз шевченківські концерти за участю наших земляків відбулися у 4 містах Вармінсько-Мазурського воєводства – Кеншині, Лісбарку, Моронзі та Ольштині. Рівненщину презентували бандуристи Оксана та Мирослава Круки, які з перших акордів полонили присутніх майстерністю виконання.
А Назар Волощук привіз із собою старовинну бандуру, одну із тих, котрі, як він вважає, надихали великого Кобзаря на написання віршів та поем. Шевченко і бандура – це нероздільні, тому що у Шевченка є твори не тільки на історичну тему, а з зображенням української природи, пейзажі. І саме бандура, як національний інструмент, він найбільш легко вписується в поезію Шевченка. Окрасою шевченківських концертів стали і виступи їх наймолодших учасників – хору «Сузіречко» із Ольштина. До його складу входять дітки, які відвідують пункти навчання української мови. Колектив існує порівняно недавно, але за цей час підготував більше десятка пісень на вірші Тараса Шевченка. А ще юні артисти мріють побувати із своїми концертами в Україні. Гурт «Сузір'ячко» приїхав до Ліцбарка по раз перше. Перше ми приїхали сюди з шевченківською програмою і співаємо, може, інакше Шевченка, так ми то називаємо. Співаємо Шевченка по-дитячому, може, більш весело. Організатори шевченківського туру не приховують, що цими концертами намагаються сприяти зацікавленості в тутешніх українських родинах навчати дітей з малку мови великого Кобзаря. Він є тут актуальним і буде, певно, актуальним тим більше, чим менше чутимемо українську мову, а, на жаль, трапляються такі ситуації. І щораз частіше, що дитина, яка йде до пункту навчання української мови, не знає мови, не навчилася її вдома. Я пригадую своє дитинство, це було вже сиву давнину, що моя бабуся, яка не вміла читати і писати, навчила мене на пам'ять половину Кобзаря. Участь рівненських бандуристів у шевченківських концертах стала можливою завдяки співпраці Рівненської обласної держтелерадіокомпанії із Ольштинським відділом українців Польщі. Петро Мідріган, Войцех Михальський, Анджей Заставний, Польща. Спеціально для інформаційної програми «День». Юнацька проза та поезія. Світ побачив шостий альманах Малої академії наук учнівської молоді на мольбертах днів. До його складу увійшли твори 27 молодих письменників. Червоною ниткою через усю збірку проходить тема кави. На презентації альманаху побувала і Оксана Жужельська. Майбутній філолог і дійсний член Рівненської малої академії наук Марійка Боярська розповідає, пише відтоді, як вперше взяла ручку. Спочатку виходили дитячі і смішні форми та рими, але зараз майстерність росте з кожним роком. Хоча, за переконанням самої Марійки, немає меж досконалості. Зазвичай пишу якісь такі більш психологічні новели або вірші. Що вище, проза чи поезія? Кажу, що проза в мене виходить краще, але частіше пишу поезію. І вже третій рік цю прозу і поезію друкують в альманасі на мольбертах днів. Хоча сьогодні юна поетеса зізнається, пише не часто, аби не перетворити мистецтво на щоденний одяг. Для неї це як вечірня сукня та підбори. Недопита ранкова кава, у волосся вплетена ніч. Щира усмішка не лукава і тепло від запалених свіч. Загалом у цьогорічному альманасі зібрані твори 27 молодих і талановитих. І це вже шоста збірка на мольбертах днів. За роки існування в альманасі вже надрукували більше сотні майстрів слова. І цьогоріч він чи не вперше став тематичним. Основою стала тема кави, оскільки виявилось, що серед манівців є цілий клуб кавоманів. Оця наскрізна така тема, вона і підказала, що пора зробити тематичний альманах. Тим більше, що традиція така, ми багато спілкуємося за горнятком кави у лабораторії гуманітарних досліджень або ж просто в малій академії. Це вже стає доброю традицією. Що приємно, що є навіть, от завжди, як правило, дівчата публікуються, бо дівчата якось йдуть трошки попереду. У даному альманасі є декілька творів, в яких хлопці написали і представлені в цьому альманасі. Ще однією родзинкою цьогорічного видання стала творчість київського журналіста, який працює в структурі Малої академії наук і який пише, але ніколи ніде не друкувався – Олексія Смірнова. Він – єдиний неюний письменник. Парадокс. Олексій Смірнов пише виключно російською мовою, проте один із віршів, який увійшов до цього альманаху, оспівує красу і велич саме мови української. Добрих слов течені, голосок розпівний, не молчи, родная, я тебя молю, обожаю слышать септо, згода. Певно, і шептать на ушко «Я тебе люблю». І тот час вже нежно «Я тебе кохаю». Улітає серцем сладкое пеке «Говори же больше, говори, родная, на таком прекрасном
світлим язиком. Перечитати ці та інші рядки зможе кожен охочий, хоч тираж видання всього 300 примірників, але його планують розповсюдити в усіх районах області. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Про любов так назвав першу персональну виставку живопису молодий острозький живописець Микола Павловський. Він презентував підбірку своїх найсвіжіших робіт. Пише художник як пейзажі, так і людей, які йому небайдужі. Цією експозицією обласна організація спілки художників України розпочала серію презентацій місцевих молодих майстрів. Дебютна персональна виставка картин. Микола Павловський вже представляв свій доробок на збірних експозиціях, але особисту добірку він презентував вперше. Виставку присвятив художник темі любові. На картинах зображені пейзажі, натюрморти та близькі художнику люди. Загалом тут представлено 20 робіт. На їх створення майстер витратив півроку. Малює він акварельними та олійними фарбами. Позитивні відгуки, подобається людям, багато хто бачить себе. От заходила жіночка, в неї дочка має народжувати, то для неї така тема близька дуже. Хоча Микола не належить до спілки художників України, у обласній організації зробили виняток та представили його роботи у своїй галереї. Кажуть, вирішили дати дорогу молодим. Ми таку розпочали для себе програму підтримку молодих художників. Це з усіх точок зору має відбуватися, тому що мають бути приток нових сил, нових все ж таки ідей сьогоднішніх, може більш креативних. Ці картини прикрашатимуть стіни галереї до 28 березня і зміняться вишиванками рівненської майстрині Анни Марчук. А вже на початку літа тут відкриють одразу дві студентські виставки. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Рівненські школярі стали призерами всеукраїнської акції з популяризації зимових видів спорту серед дітей «Олімпійське лелечення», яка пройшла у Буковелі. Нашу область представляли вихованці Рівненського навчально-виховного комплексу «Колегіум». Програмою змагань було передбачено три складових – олімпійська вікторина, конкурс малюнку, зимові олімпійські ігри та лижні змагання. У підсумку рівненські школярі здобули два призових місця. Подробиці далі у сюжеті. Розвивати зимові види спорту – таке завдання поставив Національний олімпійський комітет, організувавши акцію «Олімпійське лелечення». На Івано-Франківщину приїхали представники усіх областей України. Таку акцію проводять вперше. Раніше подібний захід організовували лише влітку. Україна має свої бачення щодо проведення зимових олімпійських ігор в Україні, і ми маємо відповідне бажання, щоб такі ігри були в Україні. Тому зрозуміло, що потрібно популяризувати ці види спорту. Кожна команда складалася із 4 хлопчиків і дівчаток. Це учні 5-6 класів. Рівненщину представляли вихованці Рівненського НВК «Колегіум». Вони змагалися у 3 вправах. Найскладніша – подолання слаломної траси. Рівнянам, як і багатьом іншим командам, було доволі складно впоратися із цим завданням. Команди, які туди приїхали, взагалі, можна сказати, не знали навіть, що таке лижі, тому що були команди Запоріжжя, які сказали, ми вперше бачимо сніг, скажімо, і стаємо на лижі, боялись. Наші діти також вчились, можна сказати, від початку до закінчення. Виділялась одна команда – це команда Івано-Франківська. А ось в конкурсі малюнків на тему «Зимові олімпійські ігри» підопічні Олега Левенця здобули 3 місце. Ще кращий результат в олімпійській вікторині. Рівняни дали 24 правильні відповіді із 25 питань на знання олімпійського спорту і виграли 1 місце. У нас дуже хороші традиції в нашій школі, саме, зокрема, знавцях олімпійського спорту. Ми вже не вперше приймаємо участь в такого роду турнірі. Зокрема, в 2012 році в Артеку наша команда впевнено здобула перемогу, здобувши перемогу на всеукраїнських змаганнях. І хоча нашим школярам не вдалося стати призерами в лижних змаганнях, принаймні усі спробували повчитися з інструктором і взяти участь у турнірі всеукраїнського рівня. Змагання були організовані на найвищому рівні з усією атрибутикою гірськолижного спорту, там із електронним таблом, із стартом, фінішем, ворота виставлені. Тобто було професійно все зроблено. З кожною командою працювали інструктори і діти залишили задоволені. Захід був проведений надзвичайно на високому рівні. Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День». 17 березня православні та греко-католики святкуватимуть прощену неділю. За традицією, люди у цей день просять один в одного пробачення, розважаються та їдять млинці. А вже 18 березня – початок Великого посту. Триватиме він до 5 травня. Піст має сприяти духовному та фізичному очищенню. Церква закликає вірян утримуватися від вживання м'яса, молока, яєць та риби. Втім, піст – це відмова не лише від жирної їжі, а й від шкідливих звичок і веселощів. Окрім того, цей час слід присвятити каяттю та молитвам.
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного вам настрою, хороших вихідних, нехай вам щастить і не мерзнуть. До побачення.